До участі в медіамарафоні «Цінуємо українське» на телеканалі «Твій плюс» долучилася Лариса Косенко, начальник управління культури Херсонської міської ради. За умов пандемії діяльність місцевих закладів культури зазнала неабияких змін, але вона не припиняється, набуваючи нових цікавих форматів. Започаткували нові онлайн-фестивалі. Це був дитячий квартирник, де приймали участь наші музичні школи, діти музичних школ. Кожен показував свою творчість, своє надбання. Була Вінниця, була і Каховка, був навіть Київ. І він такий став у нас навіть всеукраїнським. Ми не сиділи на місці, не чекали чогось, а започатковували нові форми роботи. Одним із основних напрямків роботи управління є забезпечення діяльності базової мережі закладів культури. Серед них централізована бібліотечна система та школи естетичного виховання. У свій час управління почало також опікуватися роботою приміських клубів у Зеленівці, Богданівці, Сонячному, Приозерному, Комишанах та в Петрівці. Зміни, які тут сталися, говорять самі за себе. На цих фото ви бачите стан приміщень до, в процесі та після реконструкції. Коли ми їх взяли в 2015 році, то перше враження було взагалі закрите, і, Боже, за що це мені називається? Сьогодні це сучасні такі клуби з дизайнерськими внутрі ремонтами, тому що ми залучали до цих ремонтів наш дизайн-ліцей. І я можу пишатися тим, що зроблено, тому що всі 6 клубів, які ми отримали, на сьогодні вони працюють. І вони в гарному стані. Серед інших напрямків роботи управління – охорона культурної спадщини на території міста, контроль за дотриманням правил охорони праці у підпорядкованих закладах, організація та проведення фестивалів і конкурсів. Приємно, що одним із знакових заходів Херсона став започаткований телеканалом «Твій плюс» перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». Багато наших діточок, наших мистецьких закладів приймають участь. І я думаю, що на сьогодні це один із найважливіших фестивалів, тому що, на жаль, інші, які ми проводили, не так проводяться, як у вас, тому що ви були перші, у вас все розкручено, вас знають уже не тільки місто, вас знають вся Україна і за межами країни. Те, що ви робите, це дійсно важливо для всієї України. Лариса Косенко працює в галузі культури 18 років, із них 9 на посаді начальника управління. Народилася і виросла в Херсоні, закінчила педагогічний інститут, академію при президентові України та має чимало інших цікавих історій про своє життя, яке нерозривно пов'язане із нашим обласним центром. Не пропустіть новий випуск медіамарафону «Цінуємо українське» на телеканалі «Твій плюс».